Найбільша лимківчика, найсмачніша страва – то була киселича. Фар'янку варили, з капусти ту варту ту воду відчинили, трохи додали такої води, щоб не була захватна, підвили яйце чи сметаном, чи чим, і то їли з зим'яками. Так, ну та капущани, пироги найбільше любили, до зим'яків уж так менше. Ну та й біб, фасоля, бобу садили дуже. Лемківська кухня не лише смачна, а й корисна. До прикладу, киселицю готували на основі вівсяної муки. Пісна страва лікувала шлунок. Тому їли киселицю переважно під час посту, а готували цілу добу. Її подають з бобами, фасоля, горох, картопля. Вона готується на дріжджах. Це досить складне таке приготування цієї страви. Кмін там входить, мука, мука вівсяна. І це робиться, ну, робиться за 24 години наперед, робиться закваска. За 24 години наперед воно робиться кисне. Потім його відсіджується той квас і додається тоді вівсяної муки, всі спеції. Продукти, з яких готували свої страви, лемки вирощували власноруч, тому завжди їли здорову рослинну їжу. М'ясо лише на свята і тільки правильно приготоване. В основному їли те, що вдавалося вирощувати високо в горах – картоплю, фасолю, овес, жито. З власноруч вирощеного зерна і пекли хліб. А хліб бар смачні пекли, житні. Так, а поки що хліб спече, то дітиська ж літали, бо ж хотіли їсти, то пекли таки під павок, таки пляток тонкий, ножем поперетинали, щоб був смачніший. І ще хліб чапів, як вони щось з молоком їли. На схилах гір лемки випасали худобу, тому молокопродукти були невід'ємною частиною лемківської кухні. Сир, сметана, молоко, масло. З усіх цих продуктів можна приготувати безліч страв. Це сир із зеленою цибулькою нарізаний. Готується сир, сметана, зелена цибулька, сіль. І дуже гарно навесні йде і дотепер. А то сир із хріну, з хріном. Сир, сметана, хрін. Такий своєрідний має смак. Вареники різні можна зробити, і сирники такі, пампушки можна зробити. Різні рецепти так. Можна то все зробити. Запіканки безліч страв. Якщо і сир з цибулею, і запіканки тепер звичні страви для усіх українців, то є й такі, які досі готують лише лемки. І назви їх страви мають також особливі. Сверкане молоко – це і молоко, яке разом скисається з сметаною, вливається його в глиняний горшечок, після того переливається в інші, і колотілко його розколочується, і тоді роздається. Мастиво готується на молоко. Кидається, ну, лемківські гори – це так фиркати, тобто така колотовця є, і мука з яйцем поступово всипається в молоко кипляче, і так воно до набухання, підбивається воно маслом або шкварками з цибулі. Подавати її правильно з чим? Її шкварками подавати, і можна ще подавати її цибулю жарно на маслі, теж зверху її мастити, щоб так, і їсти її потрібно з хлібом. І шкварки, бачу, особливі. Так, мелені мають бути. Вони мають бути мелені, бо такі вони не мають такого смаку. Це тепер лемки, як і решта українців, готують на газових плитах. Раніше ж незамінною на кухні була чавунна плита. На ній і готували грулі, тобто картоплю. Бульба відварюється, тоді обпікається, кладемо, миємо плиту чугунну і бульбу обпікаємо з одної і з другої сторони. Викладаємо на тарілочку, підсолюємо і розводимо, ну, чесник давимо з олією, доливаємо трошки кип'ятку і тоді поливаємо цю картоплю і споживаємо. То вона вже лемківська рахується, то вже грулі? То вже грулі, напевно, тому що зараз кухонь немає і це вже страва забута. Але в деяких селах ще користуються, ще їдять. Ми їмо ще таку страву. Залюбки куштували лемківські смаколики і гості 14-го всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини», який відбувся поблизу Монастириська на Тернопільщині. Кожна із сільських рад району привезла на свято окрему страву. Ситими та щасливими після частування залишились малі і дорослі.